У Німеччині видаватимуть дитячі права на кермування автомобілем. Спеціальні посвідки можуть отримувати діти від 3 до 13 років. Головне – скласти іспит. Після засвоєння теорії діти мають обов'язково пройти практику водіння електромобіля. Для цього при автоконцернах, які випускають електрокари, та в спеціальних парках створили траси з розміткою, знаками і світлофорами. Успішне навчання і посвідчення водія, звісно, не дає права дитині сідати за кермо справжнього автомобіля, проте може послугувати добрим досвідом на майбутнє.